Юля має онкологію, хоча хвороба нині у стані ремісії, жінці все одно доводиться часто їздити до лікарень. В умовах пандемії користуватися громадським транспортом для неї вкрай небезпечно. Будь-яка, навіть незначна застуда може призвести до погіршення стану, розповідає її чоловік Михайло. Після кожного курсу хімії пацієнтів відпускають. Це не значить, що вони повністю виздоровіли, просто відпускають додому, щоб вони поправились духом. І повернулися далі на лікування, тому їздити так чи інакше, звісно, приходиться. Нещодавно у Дніпрі та ще 17 великих містах України з'явилась послуга таксі для онкохворих. Все, що треба – зателефонувати за коротким номером та викликати авто. Здравствуйте, а можна таксі на Білостоцького 116А? Безумно удобна услуга і правильно, і те, що безплатно, це взагалі замечательно, тому що, к сожалению, лікування для таких онкобольних дуже дорогое і... Не завжди є можливість на таксі поїхати. Ініціатор програми благодійний фонд «Варто жити». Одна із мереж таксі надала їм 10 тисяч безкоштовних поїздок на період карантину. Сервіс працює по буднях з 8 до 18 і безкоштовно довезе людей до онкоцентру і назад додому. В тяжелое время мы помогаем людям, чтобы они не ездили общественным транспортом, не подвергали себя возможности там заболеть. Вот мы предоставляем такую услугу. Лично я еду первый раз. Мало кто знает про поездки, поэтому надеемся на то, что люди будут пользоваться. Щоб замовити таксі, треба зателефонувати до кол-центру фонду «Варто жити». Для цього абонентам «Лайфсел» та «Водафон» набрати 5522. Користувачі «Київстар» можуть дозвонитися за номером 093 170 72 19. Ми просимо надати підтверджуючі документи для того, щоб переконатися, що ця людина дійсно є онкопацієнтом і для уникнення шахрайства. Тому що ми розуміємо, що буде багато людей, які захочуть скористатися у власних потребах. Вказаним номером онкопацієнти та їх родини також можуть отримати безкоштовну кваліфіковану психологічну допомогу в боротьбі з раком, дізнатися відповіді на будь-які питання, пов'язані з діагнозом та лікуванням хвороби. Інна Таранець, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».